Одеська область потрапила до топ-трійки регіонів України із найбільшим приростом інфікованих за добу. Зафіксовано одразу 66 нових випадків. Загальна кількість захворілих на Одещині сягнула 1698 осіб. Від ускладнень, викликаних COVID-19, за останню добу померли ще двоє людей. Наразі в Одеській інфекційній лікарні перебувають 32 пацієнти з коронавірусом. Двоє з них у важкому стані, але підімкнені до апарату ШВЛ не потребують. Зазначимо, після триденних вихідних, коли до Одеси приїхало десятки тисяч туристів з усіх куточків України, у Міністерстві охорони здоров'я очікують на сплеск захворюваності. За словами міністра Максима Степанова, на пляжах і в нічних клубах міста почасто не виконуються вимоги карантину. Зокрема, це стосується носіння масок і дотримання соціальної дистанції. Він наголосив, що розвиток внутрішнього туризму без виконання умов карантину лише сприяє поширенню інфекції. Обладміністрації пообіцяли продовжити перевірки на пляжах і в нічних клубах Аркадії.